Ну і доки в Україні тримаються люті морози, і доки більшість українців намагаються виходити на вулиці тільки за великої необхідності, продавці на ринках стоять на холоді упродовж всього дня, адже робота є робота. Тож як зігріваються та чи не псується їхній товар за такої температури, розпитувала наша журналістка Яна Скиба. Вона із нами на прямому зв'язку. Отже, вітаю тебе, Яно. Чи не замерзла ти сама на ринку і що говорять продавці? Вітаю, колеги. Ну, насправді ми з оператором змерзли дуже, не відчуваємо ні рук, ні ніг. На відміну від продавців на ринку, вони почувають себе дуже добре. Ми дуже здивувалися, коли приїхали на мінський ринок. Є відкриті ядки, де продаються і овочі, і фрукти, і продавці відчувають себе навіть дуже добре. Ми поспілкувалися з ними і дізналися, а в чому ж їх секрет. Прошу пряму мову. І бач, у нас, бачите, верхон. Все обогріває, нічого не мерзне. Мені комфортно, іначе ми б тут не працювали. А людям ви... морожений товар же не треба, правда? Ми спершу завітали на ринок на Героїв Дніпра і побачили там, що не працює жодна ядка ні на стихійному ринку, ні на офіційному. А потім завітали ось на Мінський і побачили, що дійсно багато продається, багато працює, а весь секрет в тому, що в них є обігрів. І продавчині пригостили мене ось такими бананами. Дійсно, я на власному досвіді переконалася, що вони теплі, вони не замерзші, і їх можна споживати. Інше питання, звичайно, як їх донести додому в тому ж стані по такому морозу. Але продавчині відчувають себе дуже добре і взагалі не змерзли. Студія. Дякуємо тобі, Яно. Ну, дійсно, бачимо, що там все досить культурно і закриті і від коронавірусу, і, напевно, так просто і тепло трішки зберігають. Ну, і смачно тобі скуштувати банани, якими тебе пригостили. Це була Яна Скиба, розповіла про те, як працюють нині ринки. Наталко, до речі, от, що стосується бананів, дійсно, коли вони переохолоджуються, я знаю, що вони просто моментально чорніють, і от саме тому, не знаю, можливо, їх якось в щось вмотувати тепло. Можна, потрібно. Ну, але вже наші синоптики кажуть, що вже скоро тепло, буде плюс, тому з бананами все буде добре. Ну, друзі, а ООН визнала, виявляється, 2021 рік міжнародним роком овочів. Узимку попит на ці продукти дещо падає, когось лякає ціна, а хтось турбується про натуральність та рівень нітратів в овочах. Тож, чи безпечно зараз споживати свіжі овочі, з'ясовували журналісти якісного життя. В овочевому відділі завжди повно людей. Городина популярна цілий рік. Та чи безпечно споживати, наприклад, несезонні огірки-помідори? І чи не відлякує покупців, можливо, надмірний вміст добрив у них? Часто беремо овочі. Помідори, огірки беремо пекінську капусту. Перець час від часу. Люблю перчик, я люблю огірочок, дуже люблю зелень, кінзу. Овочі займають одну з основних позицій у харчовій піраміді. Від того, скільки овочів ми споживаємо, залежать і ризики серцево-судинних захворювань, ризики цукрового діабету другого типу, також онкологічних захворювань кишечника. Для підтримання імунної системи в зимовий період свіжі овочі просто незамінні. Хоча технологи радять не зловживати ними. Ця продукція не отримує належну кількість сонця, не отримує належну кількість тепла. Вирощування такої продукції відбувається при інтенсивних технологіях. Як правило, це безґрунтове вирощування. В овочах, вирощених в таких умовах, може бути перевищений вміст нітратів, які, накопичуючись в організмі, перетворюються на дійсно шкідливі нітрити. Що зараз без нітратів? Ну, не те, щоб не боюся, але вживаю їх дуже помірно, тому не думаю, що мають бути з цим проблеми. Без шкірочки стараємось їсти, чистимо. Я нічого не боюся, сміла жінка. Тож, безпечно чи ні, їсти свіжі овочі взимку? Давайте перевіримо. Першим перевіряємо огірок. За стандартами має бути не більше 400 одиниць, а прилад показує 75. Наступна капуста, картопля, перець – все у межах норми. А от помідор іспит провалив. На екрані показник 330 при дозволених 300 одиницях. Для того, щоб зменшити нітратне навантаження на овочі та зелень, потрібно їх замочити в ледь підсоленій воді і залишити на певний час. Досить ефективно буде зняти верхній шар овоча, тобто шкірочку.
Відправляємо помідори до холодної води і через півгодини бачимо вражаючий результат. Тож метод замочування дійсно працює, кількість нітратів в помідорі зменшилась в половину. Але варто обов'язково гарно обробляти овочі перед споживанням. Бажано не вживати частину овочів, які знаходяться найближче до корненіжки, найближче до частини, яка прикріплюється до самої рослини. Адже саме в ній та шкірці накопичується найбільше шкідливих речовин. А ще пам'ятайте, що споживаючи овочі у сезон, ризик отримати перевищену дозу нітратів мінімальний. Це, наприклад, гарбуз, морква, буряк і всі види капусти. Також селера може бути. Потрібно вводити квашені овочі, тому що це є дуже класним джерелом не тільки клітковини, а й вітаміну С. Тож не відмовляйте собі в зимовий період приготувати вітамінний смачний салат зі свіжих овочів.